Лука, на, даруй. Дякую. Ні, вони добрі і хороші. А що вони їдять? Овочі різні, гречку їдять, хліб їдять. Літом будь-які там такі якісь зілля кидаємо. Тобто, якщо їм кинути гречку, вони будуть їсти? Гречку будуть їсти, картоплю будуть їсти, морську сиру, капусту сиру. А тобою можна чи ні? Ну, це нам колись хтось подарував декілька штук. Ми їм даємо листя малини, вони дуже люблять їсти. Глуха кропива, знаєте, такі є рослини? Знаю. От вони глуху кропиву ще дуже добре їдять. А як її відрізнити, звичайно? Вона там дуже відрізняється. Глуха кропива така з квіточками біленькими. Вона не має кусюча, а тепер. О, тараканчик, тараканчик. Тараканчик. Він рветься, як хрущ. Давайте гонки. Давайте гонки. Він ще пожорщий, ніж хрущ рветься. Знаєш, страшно, якби ти нападе зараз. А він стрибати вміє, це його головна проблема. Вот, тихо. А які вони маленькі? О, вони плавають, дивіться. Не дуже, але вони є такі великі відколи. А їм допомагати треба? І вони, до речі, шиплять, виходить. Вони шиплять, ви чули, як вони шиплять? А там же що? Могила, так? Багатий кілька, не залежить. Що тобі дадуть два жука? Це таракани, це не жуки. Два таракани дадуть. Давайте сюди, кидайте.